Легальний бурштин знову поповнить обласний бюджет. В Луцьку відбудеться вже третій відкритий аукціон з продажу сонячного каміння. Стартують публічні торги 26 лютого о 14 годині. Відбудеться все в приміщенні Волинської облради. Продати збираються чимало – 2 тонни. Таку цифру повідомили в комунальному підприємстві «Волиньприродресурс». Зареєстровані учасники зможуть чесно поборотись за волинський бурштин навіть в онлайн-форматі. А от гроші від продажу спрямують на розвиток області.